besucht und zum Tod im Hungerbunker verurteilt. Влітку 1941 року з того блоку, в якому знаходився і Максиміліан Кольбе, вдалося утекти одному в'язневі. Покарання за це комендант табору вибрав свавільно 10 простих в'язнів і сказав: «Покарання за те, що один втік, я вас приговорю до голодної смерті». Unter diesen zum Tode Verurteilten war auch ein polnischer Familienvater und er hat laut um seine Frau und um seine Kinder geweint. Серед цих 10 вибраних, можна так сказати, був і польський сім'янин, в якого залишалася дружина, діти. Und als Maximilian Kolbe, der nicht zu den 10 gehört hat, das gesehen und gehört hat, ist er nach vorne getreten und hat sein Leben angeboten im Austausch für den anderen. Звичайно, цей поляк не хотів умирати і почав голосувати, плакати. Максиміліан Кольбе не міг допустити такого, і тому він запропонував своє життя на обмін на своє життя в обмін на життя цього польського сім'янина. Und er ist dann in den Hungerbunker gegangen und nach 2 Wochen ohne Nahrung und ohne Wasser ist er mit einer Giftspritze ermordet worden. Maximilian Kolbe пішов до вільного холодний бункер. Там його тримали 2 тижні без їжі, без води. Після 2 тижнів він все ще залишався живим і його умертвили уколом фенолу. Maximilian Kolbe nennt man den Märtyrer der Versöhnung und er ist 1982 heilig gesprochen worden, er ist ein Heiliger der katholischen Kirche. Максиміліана Кольбе називають мучеником примирення, і в 1982 році його причислили до лику святих. Unsere Organisation, das Maximilian Kolbe Werk, trägt den Namen dieses Heiligen, weil wir uns seit fast 40 Jahren um die Überlebenden der Konzentrationslager und der Ghettos kümmern. Наша організація називається Максиміліан Кольбе Верк. Вона існує вже близько 40 років, і ми ціллю нашої організації є саме турбота про колишніх в'язнів концтаборів та гетто. Wir sind eine